Сьогодні ми поговоримо про Конституцію України і який тяжкий шлях вона пройшла. У 1710 році було створено відому Конституцію гетьмана Пилипа Орлика. Вона поділяла владу на три гілки – законодавчу, виконавчу та судову. Конституція Пилипа Орлика змальовувала парламентську республіку. Вона, на жаль, так і не набула чинності, але вважається однією з перших на європейському континенті нового часу. Для порівняння, Конституція США була прийнята у 1787 році. У 1918 році, в останній день свого існування, Центральна Рада ухвалила статут про державний устрій, права і вольності УНР, тобто Конституцію УНР. Вона містила дуже широкі права та повноваження місцевого самоврядування. Держава будувалася знизу догори. Посади президента за Конституцією не існувало, тому голова Центральної Ради Михайло Грушевський ніколи не був президентом. Втім, Конституція УНР так і не набула чинності. Гетьман Павло Скоропадський, очоливши українську державу, теж розробив свою Конституцію. Це закон про тимчасовий державний устрій країни. У тому ж 1918-му ухвалили малу Конституцію Західноукраїнської Народної Республіки, а у 1939-му – Конституційні закони Карпатської України. У складі Радянського Союзу існувало 4 Конституції УРСР. Процес підготовки Конституції України тривав понад 6 років і розпочався ще у 1990 році. Було підготовлено загалом 15 проєктів різними політичними партіями, науковцями та Конституційною комісією. Також було внесено понад 6 тисяч правок під час її підготовки, для чого Конституційна комісія працювала 3 місяці без вихідних по 13 годин. Історичне засідання Верховної Ради, на якому було прийнято Конституцію України, тривало 24 години. Депутати вирішили одразу вирішити це питання без перерв, тому голосували по кожній статті і по кожному розділу окремо. І коли прийняли Конституцію, голова Верховної Ради сказав: «Є Конституція». Найбільш суперечливими питаннями при прийнятті Конституції були українська мова, статус АР Крим і державні символи. Комуністи, яких тоді було на хвилиночку 25% у парламенті, були проти державного прапору, за те, щоб Крим отримав статус саме автономії, і не хотіли, щоб українська мова була єдиною. Зараз чинна Конституція складається з преамбули та 15 розділів. До ювілею Конституції 22 серпня 2011 року в Києві відбулася презентація першої мініатюрної Конституції України. Мініатюра має розміри 21x32 мм і складається із 160 сторінок, на яких тушшю вручну написано близько 9,5 тисяч букв. Виготовлена вона із спеціального надтонкого паперу і зберігається в музеї книги і друкарства. Дякую, що були зі мною. До наступної зустрічі!